Порядок вимикання комп'ютера. Перше, що необхідно зробити, закрити вікна всіх програм. Далі необхідно встановити вказівник миші на кнопку Пуск у лівому нижньому куті екрана. На кнопці Пуск необхідно один раз натиснути ліву клавішу миші. У меню що з'явиться. Необхідно вибрати команду вимкнути комп'ютер або команду завершення роботи. У разі, якщо на екрані відкрилося вікно Вимкнути комп'ютер, необхідно натиснути кнопку Вимкнення.